Битва за землю. В Києві громадські активісти вже 3 місяці протестують проти будівництва житлового комплексу «Фою» на землі, що належить Інституту технічної теплофізики «НАНО». Мітингувальники впевнені, що це будівництво незаконне, а забудовник переконує, що має всі дозвільні документи. Тож, хто має рацію, розкажуть наші журналісти. 27-поверхівку у районі Академмістечка почали будувати як житло для фізиків Інституту технічної теплофізики «НАНО» ще у 2007 році. Проте тоді будинок не закінчили, а зараз на його місці зводиться житловий комплекс «Фою». Ми вже багато розповідали про цю забудову, про цільове призначення, про так звану реконструкцію розповідали, про те, що тут взагалі буде жити декілька тисяч людей. Тобто це лише одна секція. Із 4 секцій це лише одна збудована. Зараз будеться 2, потім 3, 4. На противагу стурбованим активістам прийшли ось ці чоловіки. Представляються ветеранами ООС. Переконують, у цьому ЖК навіть виділили декілька квартир для таких, як вони. Сьогодні до мене звернулися побратими, що хлопці розкачують ситуацію. Тут виділили 3 чи 4 квартири, я точно не буду казати, тому що я тут не в темі, атовцям. Хлопці розкачують ситуацію, щоб стройка припинилася. Ми приїхали просто відстоювати права своїх побратимів. Та громадські активісти кажуть, зважаючи на незаконність забудови, тим же ветеранам війни очікувати на нові квадратні метри не варто. Якщо він хоче за рахунок добровольців легалізуватися і прикривати свою шахрайську схему, ми будемо мінтингувати до того, поки не видадуть 50% житлових метрів цим добрим людям. Інформацію, що кілька ветеранів ООС отримали квартири у житловому комплексі, підтверджує і герой України Григорій Сіваченко. Проте особисто він житлової площі тут не має. Хлопці постійно мене підтримували фінансово. Тобто, да, оці хлопці, оця структура. Тому для мене було дико, що до них прийшли і кажуть, начебто патріоти, так? Ну, з іншого боку, це міліцейський батальйон. Тобто це для Карчинського, мабуть, це такий спосіб заробляти гроші. На будівельний майданчик викликали і поліцію. Її представники розпочали перевірку документів усіх учасників конфлікту. Ви хочете мене зараз арештувати? Ні. Ми хочемо перевірити ваші документи. Ви хочете мене зараз арештувати? Якби хотіли, то вже арештувати. Я хочу подивитися, з ким я. Вдалося поспілкуватись із представниками компанії-забудовника. Щоправда, спочатку, побачивши активістів і камери телеканалу, вони закрилися у відділі продажу. Є дозвіл на будівництво, є всі містобудівні документації у компанії-забудовника, є, знову таки ж повторюю, воно все є в відкритому доступу, будь-хто може це перевірити. Дозвіл є на реконструкцію, укладений договір з Інституту теплофізики. Цей договір схвалений на президії НАНО України. Питання не в дозволах. Та насправді, за кадастровим номером, цільове призначення земельної ділянки, що належить наразі державі, експлуатація та обслуговування будівель, а не житлова забудова. Тобто законно зведення і продаж тут квартир неможливий. Не відповідає заявленому кадастру комфорт і кількість квартир на поверсі. Власне, із плануванням поверхів забудовник, здається, заплутав усіх. На ізраїльському сайті бачимо на поверсі 14 повноцінних однокімнатних квартир. В українській версії спочатку передбачалися 1- та 2-кімнатні квартири. Потім в інтернеті з'явилася супербюджетна версія з 18 квартирами на поверсі. 4 повноцінні ізраїльські однокімнатні квартири перетворюються на 8 українських смарт-квартир. Девелопером є бренд Really Building у співпраці з ізраїльською компанією Simple Investment Ltd., що позиціонується як компанія з управління власністю громадян Ізраїлю в Україні. Утім, детальніше про тих, хто незаконно будує житловий комплекс, ми розповімо у нашому проєкті розслідувань «Остання крапля». Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».